Бабич. Є. Боровець. Немає. Майже два роки Рівненська гімназія «Гармонія» тестує програмний модуль електронних щоденників та журналу. Ведення документації, контроль знань учнів, перевірка присутніх і багато іншого – такі можливості вчителю надає одна з електронних платформ. Перші півроку трошки ми брали тестовий режим, але повноцінно перейшли вже півтора роки діти і вчителі працюють з електронним щоденником і журналом. Як і в кожному нововеденні, електронне ведення журналу та щоденників має свої переваги та недоліки, розповідає Олена Парашченко. З недоліків – удвічі більше вчительської роботи, оскільки паперові журнали не відміняли. Все інше – переваги. Велику перевагу отримують батьки. Вони отримують дитячий електронний щоденник, де вони бачать, відразу як вчитель на уроці поставив оцінку, ця оцінка бачать батьки. Відповідно, так само контроль за відвідуваністю дітей батьки відразу мають. Ось, в дітей вони бачать свій щоденник, вони великим плюсом, тим більше для середньої ланки, для дітей 5 класів, вони мають домашні завдання. Незважаючи на те, що відтепер діти не зможуть приховати свої оцінки, учням таке новаторство до вподоби. Він є дуже зручним для нас, учнів. По-перше, це він є в кожному телефоні, і по-друге, ми можемо спостерігати всі наші оцінки, просто не виходячи з дому. Нам не потрібно вчителів питати, які в нас оцінки семестрові, тематичні. Ми можемо самі це все відрахувати. І також є один великий плюс, що, знаєте, ми бачимо ці оцінки. Бо нам можуть сказати, ми забудемо. Безпосередньо для мене електронний щоденник став реально класною заміною звичайному щоденнику, адже не потрібно вже боятися, що не записав домашнє завдання чи там ще щось. Тобто ти завжди можеш подивитись в телефоні так само, де в тебе, в якому кабінеті урок, з яким вчителем. На сьогодні у Рівному запровадили електронні журнали та щоденники у 12 школах. Ще 7 навчальних закладів тільки планують приєднатись до платформи. Очільник міського профільного управління Богдан Турович запевняє, МОН не зобов'язує заклади освіти переходити на електронну систему оцінювання. Сьогодні поки що школи в нас мають право вибору – застосовувати цю практику чи не застосовувати. Можливо, в майбутньому Міністерство освіти прийме на законодавчому рівні якісь акти, які зобов'яжуть використовувати електронні щоденники і електронні журнали. Електронна система – це, ймовірно, єдиний спосіб зменшити бюрократію в школах. І, можливо, уже зовсім скоро на освітян чекає спрощене ведення документообігу. Андрій Крижик, Антон Пухов, телеканал ITV.